Приветствую всех любителей баскетбола. С вами Дима Комаровский. Мы берем интервью у MVP матча Slam Soft Amateur Александра Шестаковича. Шикарная игра. Вы нанесли поражение, получается, команде, которая в том году завоевала чемпионство в D3. Как ощущения? Самое лепшее желание. За счет чего сегодня удалось победить? Я думаю, напевно, оборона. Больше-меньше добре оборонялися, і от улиці пішло. Ну і так само пішла гульня, наприклад, у мене і ще у некоторих людей. А тих, хто гуляв лепі у попередні матчі, вони спочатку якби не вельми себе показували, але під концовочку вони розігралися і так само почали забивати. Я до матчу говорив з некоторими ребятами з Slam Soft. Вони говорять, що вони хочуть себе спробувати в D2. І тут, виходить, у них перша гра в сезоні в відборочному циклі і пораження. Куди націлені аматори? Ну, напевно, ми націлені на третій дивізіон, бо тут цікавіше буде гуляти, а якби це, напевно, найліпший показник, так, найліпше, що може бути, це тримати солоду. Ось, далі поглядимо. Команда Slam Soft був сьогодні перший матч, це так само сказалося. У нас попередній матч так само починався, якби, вельми дренно. Ви з Вабанком грали, да, по-моєму, якщо не ошибаюсь? Гуляли з Оплаті, але у них ще гірше трималося, тому, якби, ми перемогли. Ну, відчувається такий старт, можна поглядіти по лічбах на табло. Ось, і насамреч вже було бачно, що вся гульня буде такою. Ось, тому треба було дорожити кожним очком. Хорошо, но я задам вопрос прямо. Если вы рассчитываете на D3, но у вас две победы уже в копилочке, вы уже одни из претендентов на D2. Как это будет отражаться на дальнейшем команды? Ну, мы просто будем гулять и перемогать, коли максимум, будем нацеливаться на перемогу и там поглядим. Вот, так далеко мы не загадываем. Влияние тренера на сегодняшнюю игру, опишите, вот расскажите. Ну, тренер у нас добре сьогодні спрацював, добре закривали людей, міняли оборону. Це так само допомогло збити їхній темп. Все, що у них починало отримуватися, потім ну, у нас є такі секретні розстановочки, які, в принципі, і, так, розгадати вельми часто. Как вы считаете, за счет чего сегодня у вас пошла игра и вы набрали почти 20 очков? У меня, ну, бывает, залетая, вот оно пошло и пошло, тому так не сказать. То есть это просто фарт? Навыки, скилл, не веду, прошинается периодично. Вот, в минулом сезоне я больше забивал, был больше в форме, сегодня, ну, теперешний сезон, и уже форма не такая добрая, але вот сегодня пошло добро. Поглядим, как будет далее. Получается, у нас в самом разгаре уже идет отборочный этап. Будет ли команда аматоры и планируют ли вообще как-то усиливаться, там, расширять ростер? И есть ли какие-то инсайды? Ну, это покуль что не. У нас есть несколько гульцов, которые по тих ці інших причинах я не гуляюсь покуль що. Там коронавірус і тому подобне. Ось, але максимо узмацнімося, але це відбудеться натуральним чином. Наприклад, хтось прийде на тренування, хтось захоче долучитися, тоді чому ні. Здорово. Ну, тогда получается, большое спасибо за интервью. Надеюсь, что команда пройдет без травм, без вот этих вот вирусов. И до встречи в NBL. Спасибо большое за игру. Дякую, Велик.